Узгоджений крок. Сполучені Штати, Канада та Євросоюз напередодні оголосили про нові санкції проти Росії. Хто і чому потрапив у чорні списки, Дмитро Онопченко розкаже про все детальніше. Азовського пакету санкцій чекали ще з того самого моменту, коли Росія затримала українські кораблі і моряків. І затримку із його узгодженням та затвердженням люди, які готували американську частину списку, пояснили мені бажанням Вашингтону, аби це був спільний крок, тобто одночасне рішення Сполучених Штатів, Брюсселю та ще когось з країн-союзників. Напередодні про санкційні обмеження якраз і оголосили Євросоюз, Штати і Канада. І ось американський чорний список. У ньому 8 компаній, здебільшого пітерські та кримські, та 6 людей. Російські прикордонники та ФСБшники. Зокрема, і заступник голови прикордонної служби Росії Геннадій Медведєв. Оттава, в свою чергу, запровадила фінансові обмеження для 129 осіб, компаній та організацій. Таким чином, канадський чорний список через дії Росії проти України тепер має 429 пунктів. Зараз у нього додали, зокрема, топ-чиновників Роснефті, російського Міненерго, Міжнародного комітету Ради Федерації, Росгвардії та, знову ж таки, прикордонної служби. У санкційному списку Євросоюзу самі лише прізвища. 8 росіян – від командувача військами Північного округу до командирів кораблів, які безпосередньо здійснювали напад на українські судна. Ці санкції персональні, і це важливий момент. Азовський пакет міг вдарити по Росії як по державі, і цей варіант вважали бажаним у Києві, або по тим, хто персонально причетний до інциденту в Керченській протоці, або веде за підтримки Кремля свій бізнес у Криму. І, як пояснили мені зараз у Вашингтоні, саме цей останній аргумент у якості суперсанкцій, наприклад, санкційних заходів щодо Російського державного банку, все ж таки американське керівництво зараз вирішило притримати як останній аргумент, як спосіб стримувати Росію від подальшого погіршення ситуації на тому ж самому Азові. У Вашингтоні також вважають синхронність дій із Брюсселем та Оттавою потужний сигнал для Росії. Адже перші санкції завжди були узгодженими, потім через складність з ухваленням рішень у ЄС Вашингтон почав вводити санкційні обмеження самостійно, і от зараз знову узгоджений крок – серйозне попередження і застереження. З Вашингтону Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».